Так. Наша буква А, яку ми вже знайшли, завод. До букви ми починаємо з правого краю. Тепер подивись, чи ти правильно її заводиш. Правильно чи ні? Так, чи сіводиться? Вийми, зайчику, вийми букву А, переверни. Щоб була крапочка зверху. Так, отак, і завод ще раз. З краю, не попало. Вертайся назад. Ось, завод. Попало ще раз. Не поспішай. На край. О, заводь. Кінець. Ось ми склали з тобою склад, який... Правильні, склад ма. Давай далі. Це буква. Дивіться, я тобі даю наступну. Ось. Це буква М. Ні, добре. А це буква М. Подивись, там кажуть, що перша, третя і четверта.